Вітаємо на каналі Національний Гетьман України. Дякуємо YouTube за короткі відео. Національний інститут Національного Гетьмана України організовує вивчення історії України від Київської Русі до сьогодення, освоєння українцями територій Сибіру і Далекого Сходу. Заснування українцями міста Хабаровська, Чити, Томська, Омська, станції Бечева, заснування Української Народної Республіки Зелений Клин зі столицею в місті Хабаровськ та її війна з японськими самураями за незалежність, знищення самураїв та звільнення українцями Далекого Сходу. Завоювання українськими націоналістами станції Бішкек та створення там Української Народної Республіки Бішкек. Війна УНР Бішкек з бесарабами під командуванням Михаїла Фрунзе. Розгром полків Української Народної Республіки Бішкек на станції Бішкек бесарабами. Зрада киргизькими баями українців на станції Бішкек і здача в полон радянській Росії киргизів і казахів. Перемога радянської Росії і знищення демократії і самовизначення народів. Національний інститут Національного Гетьмана України організовує проведення національних заходів по ліквідації системи розвідувальних і терористичних центрів Російської Федерації та їх агентурно-терористичної системи в Україні. Організовує ліквідацію фінансової і господарської системи Російської Федерації в Україні по розкраданню національних фінансових і майнових ресурсів України через спеціально створені структури розвідувальними центрами Російської Федерації в Україні. Ліквідація системи корупції в Україні, організованої системою КГБ СССР та ФСБ РФ, ГРУ РФ. Національний гетьман України не вмішується в діяльність обраної влади України, але й не приховує її недоліків, і виступає арбітром конфлікту інтересів, порушує, при необхідності, кримінальні справи проти тих, хто зловживає владою народу. Забороняє огульну критику української національної влади і Національного інституту, Національного, Верховного, Головнокомандувача Збройними силами України, Президента України. Національний гетьман України керує і наглядає за тими сферами національного суспільства, що не є під впливом українського національного урядування, зокрема, релігійні організації всіх конфесій, всіх напрямів незалежно від реєстрації, всі політичні організації, недержавні громадські організації, національні українські самоорганізаційні структури в Україні і в Росії та інших державах світу. Неформальними національними структурами українців та народів, що проживають в Україні, Росії і Російській Федерації та інших територіях, національною духовною, національною патріотичною та національною військовою підготовкою населення України та окупованих територій, територіальною обороною України, Українською повстанською армією та її мобілізаційною структурою в Україні та за її межами. Національне управління, захист та цивільний контроль Української Православної Церкви Московського Патріархату, організація її роботи на території Росії та Російської Федерації. Слава Україні! Слава Національному Гетьману України! Героям слава! Нації слава!